Закарпатська установа виконання покарань номер 9 в Ужгороді звітувала про запровадження комплексних змін та визначення напрямів розвитку установи до стандартів ЄС під час зустрічі з керівництвом ОВА, облради, правоохоронних і контролюючих органів влади. Співпраця з ОВА, нам навіть надали службовий автомобіль, який може здійснювати різні виїзди. Надали нам труби для проведення води в установі. Так як наша установа має 97 років, у нас труби всі знаходяться в стіні, і здійснення наших ремонтів, вони призводять до того, що воно опять приходиться через деякий час руйнацію стін і приходиться опять переробляти це все. З цією метою нам виділили кошти, за які ми закупили труби і кидаємо їх повністю наново. Завдяки також налагодженій співпраці із міською владою нам надано кошти для придбання дизель-генератора, а також кабельної продукції, що уможливить воєнний час при настанні різних ситуацій життєдіяльність установи підтримувати в належному стані. Нині в установі перебуває 476 ув'язнених та засуджених. Кожен має 4 метри квадратні особистого простору, що відповідає європейським стандартам, каже начальник Західного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань Ігор Тимочко. Забезпечують дотримання прав людини й у інших питаннях. У нас є умивальник, є душ, є помивка, тобто всі санітарно-гігієнічні норми, всі дотримуються. Люди, які перебувають у нас, вони мають перебувати на свіжому повітрі не менше 2 годин. Ми витримуємо ці норми і кожен день кожна людина, вона гуляє на свіжому повітрі 2 години. Всі наші майданчики, як ви бачили, ми не бачили, що майданчики, на яких гуляють, але бачимо, які ми плануємо обладнати. Вони обладнані якимось спортінвентарем, де є бруси, де є турнік, де людина може займатися фізичною підготовкою. Будівлі 97 років, отож доводиться оновлювати комунікації, над чим і працюють у закладі. Є в нас проблеми, які десь то на дах просто затікає вода, то з каналізацією є питання, але як ви бачите, ми робимо все капітальні комунікації, ремонтуємо каналізацію, водопровід, проводку, і по цих секторах, в яких ми сьогодні мали можливість побувати, ми по секторах рухаємося і робимо ремонти і приводимо до рівня європейських стандартів. Серед планів на майбутнє – покращення умов проживання в камерах із коштів, які отримують за перебування осіб у платних камерах. У нас в усіх платних камерах є душ, і зараз ми над тим працюємо, щоб не тільки в платних камерах, щоб була можливість, був душ, санвузел у кожній камері, де люди би могли дотримуватися правил гігієни, хоча вони і так її дотримуються. Крім того, завдяки співпраці з Холмківською територіальною громадою модернізували систему відеонагляду. А ще з метою приведення умов тримання під вартою жінок відповідно до стандартів Ради Європи було виділено фінансову підтримку для покращення санітарно-гігієнічних норм у камерних приміщеннях. Установа продовжує реалізовувати пілотні проєкти щодо надання платних послуг у камерах підвищеного комфорту та в наданні послуг з IP-телефонії й інтернету. У планах ще одна послуга – заняття на спортивному майданчику, який хочуть обладнати в прогулянковому дворику найближчим часом.